Як правильно тренувати та загартовувати дух? У Кам'янському відбувся перший форум для керівників ДЮСШ. Обговорювали сучасні аспекти тренування в дитячо-юнацьких спортшколах. Деталі – в наступному сюжеті. Новітній підхід, кращий досвід у підготовці спортсменів, використання в роботі IT-технологій. Ці та інші питання обговорювали на форумі директори ДЮСШ, їхні заступники та методисти дитячо-юнацьких спортшкіл Кам'янського. Давав рекомендації з підготовки спортсменів і заслужений тренер України з академічного веслування Володимир Морозов. Він виховав 4 олімпійських чемпіонів. В дитячих спортивних школах перших 3 роки не повинно бути взагалі спеціалізації. Діти повинні займатися общее, как я говорю, общим развитием, они должны плавать, они должны бегать, заниматься акробатикой. И только после этого определяться, в какой спорт ему идти, что ему нравится. Но самое главное в детстве – это должны быть игровые виды спорта. Обговорювали на форумі медичне супроводження вихованців ДЮСШ. Спеціалісти переконують, медицині у спорті треба приділяти неабияку увагу. Речь спортивной медицины всегда должен работать, сотрудничать с тренером, потому что нужно определять и возраст ребенка, когда определен возраст ребенка, врач в период развития его и становления определяет состояние здоровья. Поэтому это очень важно для подготовки к тренировкам и во время тренировок. Крім теорії і практика, для учасників форуму організували руханку. Приєднатися до руханки могли всі бажаючі, аби покращити настрій, розім'ятися та набратися сил, каже організаторка Дар'я Кравець. Вона поєднала вправи з пілатесу та для відновлення м'язів. Система підготовки спортсмена – це не тільки тренування, це обов'язкове відновлення. І от якраз сьогодні наша активна розмінка була построєна на упражненнях на відновлення організму спортсмена, да і любого чоловіка, після заняття фізичними упражненнями. Організатор форуму – управління молоді та спорту Кам'янського. Там кажуть, отримані знання допоможуть у вихованні майбутніх чемпіонів. Зараз ми провели такий форум серед директорів, тобто вищого рангу, заместитель директора-методиста. А в скорому будущем, я думаю, що ми візьмемо по окремим видам спорту і тренерів. Тоже сьогодні, теж думаю, буде цікаво, тим більше є чим поділитися. Міський спортивний форум об'єднав зо 20 методистів і директорів із 7 дитячо-юнацьких спортивних шкіл Кам'янського. Вікторія Вахрушина, Сергій Язовський, Open News, телеканал «Відкритий».